Ну, а далі з нами на прямому зв'язку Руслан Осипенко, експерт-міжнародник, дипломат. Ми будемо говорити про трансформацію стосунків Росії і Туреччини, яка відбувається просто на наших очах. Ми пам'ятаємо, що Ердоган раніше проводив таку стриману політику по відношенню і до Росії, і до України. Намагався бути миротворцем, посередником довгий час. Балансу політичному у Ердогана потрібно повчитись всім, адже з одного боку Туреччина постачає Україні байрактари, з іншого боку Туреччина купує Росії нафту, переробляє з неї паливо і постачає Україні, і цим паливом заправляються українські танки, які нищать російську армію. Але, Євгене, здається, цьому вирішили покласти край. Відбувається певне загострення, і градус підвищується. Давай з експертом поговоримо про це. Хотілося б якраз з паном Русланом обговорити це. Пане Руслане, розкажіть, в чому ж відбувається загострення на наших очах? Чому так? Раніше Ердоган посередник, миротворець, а тепер вирішив змінити свою політику. Чи немає ніякого загострення? Ми придумали все. Доброго ранку, студія. Справа в тому, що Ердоган проводить свою політику, яка спрямована на забезпечення національних інтересів Туреччини, перш за все. І якщо на початку війни він ставився до Росії як до рівного партнера і намагався балансувати для того, щоб мати зиск із Заходу, отримувати якісь бонуси і від Росії. Наприклад, від Росії він дуже багато взяв, там, ви пам'ятаєте, перед виборами він сказав, що Туреччина війшла в клуб ядерних держав, відкривши станцію Акуя, атомну станцію. Потім Туреччина перетворилася на хаб газовий і нафтовий, фактично пішли потоки з Росії, коли всі відмовилися в Європу через Туреччину. Тобто на зерновій угоді він отримав там зиски, тому що зі знижкою зерно отримав українське і міг робити борошно і постачати в всьому арабському світу і мусульманам в багатьох країнах. Тобто він мав зиски і ставився як до рівного. Зараз послаблюється Росія, і тому є зовсім інше ставлення. Тобто ставлення буде змінюватися по відношенню до Росії. Але він буде продовжувати намагатися взяти все, що він може взяти від Росії. Хоча і Туреччина, і Росія – це є природні супротивники насправді. А що може відбутися, якщо Туреччина таки опиниться у таборі ворогів Росії? Ну, це буде пряме зіткнення НАТО і Росії. Тому що у них є багато питань, які їх розділяють. Наприклад, Кавказ, де Туреччина посилила свій вплив і виштовхнула Росію звідти. Центральна Азія, де Туреччина змагається з Китаєм і з Росією за вплив, будуючи цю пантюркійську спільноту свою від Балкан до Центральної Азії, такий півмісяць через Туреччину. Потім басейн Чорного моря, це насправді торгівельна площадка, тому що через Чорне море йдуть торгівельні шляхи вивезення нафти, газу, металу, зерна, це все йде на світові ринки. І хто контролює оці потоки, той і матиме більший вплив у світі, навіть не як регіональний лідер, а виходитиме вже на орбіту таких світових лідерів. Тому протистояння в Чорному морі, протистояння на Близькому Сході, ми бачимо, це Сирія, протистояння в Африці, це Лівія. І тому таких точок протистояння між Росією і Туреччиною насправді дуже багато. І з послабленням, як я сказав, з послабленням Росії, Туреччина посилюватиме свій вплив саме у цих точках. Але цікаво, як до цього поставиться Китай, адже він з одного боку продовжує підтримувати такі нейтрально теплі стосунки з Росією, але в Туреччині він бачить основного партнера в будівництві нового шовкового шляху, який Китай будує в обхід Росії та Білорусі, і саме Туреччина є ключовим логістичним хабом, і цей шлях має проходити, зокрема, і через Іран. Як Китай може відреагувати, як він буде реагувати на загострення відносин між Туреччиною та Росією? Чи не захоче він їх примирити задля того, щоб зберегти цей баланс своїх інтересів?
Да, я думаю, що саме так і буде діяти Китай. Він намагатиметься посадити їх за стіл перемовин і продемонструвати світу, перш за все країнам глобального півдня, що він миротворець і може вирішувати конфлікти, що він не розпалює конфлікти, як західні країни, начебто, а він як миротворець ці конфлікти розв'язує. І він буде спрямовувати зусилля, тому що інтереси є і в Росії, як в тиловій зоні протистояння з Альянсом Заходу, так і в Туреччині, як ви правильно сказали, через неї запущені всі потоки економічні і торгівельні, які з'єднують Китай і Європейський Союз. А ви згадували також протистояння в Чорному морі. Ми з історії пам'ятаємо, що воно якраз ще й 400 років тому відбувалося, саме і між Росією і Туреччиною. Це давні такі історичні моменти, які можуть загостритися. І ми бачимо, що от вчора відбувся прорив блокади, яку оголосила Росія у Чорному морі. Два кораблі пройшли, попри те, що Росія заборонила будь-яким цивільним суднам проходити в Чорному морі. Це не могло відбутися також без дозволу Туреччини. Яка зараз позиція по Чорному морі Туреччини і по зерновій угоді? Я думаю, що безперечно, так, щось зв'язок пропадає, але уривчасто я вас чую. Значить, позиція тут не тільки Туреччини, тут і Сполучених Штатів важлива позиція. Я думаю, що рішення приймалося Сполученими Штатами і Туреччиною як членами НАТО. Тому що Росія зазіхнула на дуже надзвичайно чутливі речі для Сполучених Штатів Америки. Це вільна морська торгівля, вільні морські шляхи. Вона заблокувала фактично два моря за цю військову кампанію. Це Азовське і Чорне море. І НАТО вже не могло відступати далі, тому що сьогодні заблоковане Чорне море, завтра Китай заблокує Тайваньську протоку і не буде взагалі, тобто створений буде прецедент один і другий, і тоді не буде вільної морської торгівлі. А вільна морська торгівля лежить в основі потуги морської держави Сполучені Штати Америки. Вони виступали якраз за те, щоб морські шляхи з'єднували всі континенти. Оця глобалізація, вона давала можливість розвиватися усім, але зміцнювала в першу чергу Сполучені Штати Америки, ну морські держави, Сполучені Штати, Британію. От і без морських шляхів вони втрачають свою економічну основу своєї гегемонії в світі. І безперечно, вони не могли допустити і створити такий прецедент, що Росія силовим шляхом блокує морські торгівельні шляхи. Тому, я думаю, це була демонстративна така акція проведена для того, щоб дати Росії зрозуміти, що вона зайшла вже на територію небезпечну для неї. Дуже таким показовим елементом відносин Росії та Туреччини є потенційна зустріч Путіна з Ердоганом. Нещодавно пролунала заява про те, що Путін це заявив, про те, що вони запланували телефонні перемовини, після яких, можливо, буде і їх фізична зустріч. Наскільки ця зустріч може зняти цей градус напруги, або навпаки, вона може посилити протистояння, коли Туреччина там відмовиться, або Росія відмовиться від поступок по таким складним питанням? Туреччина спробує на цій зустрічі. По-перше, Туреччина спробує провести очну зустріч, тому що найважливіші, найгостріші питання вирішуються віч-навіч між президентами. І тому перший крок Туреччини, вони проводять таку східну збалансовану політику, намагаючись взяти все, що вони можуть взяти від Росії. Незважаючи на те, що вона падаюча імперія зараз, вони будуть вичерпувати і забирати економічний потенціал, політичний потенціал, там, наприклад, той самий Крим, там буде обговорюватись не тільки всі ті точки географічні, де ми обговорювали раніше, там від Кавказу, Центральної Азії до Балкан. От. Але буде обговорюватися Крим і війна українсько-російська. І Туреччина спробує скористатися оцією слабкістю Росії, щоб якось отримати більше від домовленостей. Безперечно, Путін буде пручатися цьому, і це може сприяти подальшому напруженню між двома президентами. Але це, якщо виникне напруження, то Туреччина може швидко продемонструвати свої козирі, наприклад, як там перекриття проток
і зупинку торгівлі для Росії, тому що Росія надзвичайно залежна від проток. Чорне море, воно не з'єднане без проток з міжнародними ринками. Це внутрішнє фактично море. І якщо Туреччина перекриє ці протоки і буде більш уважно дивитися, наприклад, всі суда, які йдуть з Сирії там і везуть військову допомогу, або суда, які виходять з Чорного моря і везуть якусь продукцію російську на міжнародні ринки, то Росія буде послаблена, ну, відразу буде послаблена, і потенціал економічний буде підірвано. Тому у Туреччини є важелі впливу на Росію, але спочатку вони спробують домовитись. А на тлі новин про вихід Росії з зернової угоди з'явилася нова пропозиція до Ердогана. Це створити потужності в Туреччині газового хабу, про який раніше повідомляли, але після того, як Росія відмовилася продовжувати зернову угоду, знову Путін таким чином намагається задобрити Ердогана і каже нібито, що від цього газового хабу Туреччина буде отримувати чималі прибутки, і це має бути вигідно їй. Дійсно так намагається задобрити Путін Ердогана і все-таки хоче вести з ним перемовини. І якщо Туреччина не погодиться на це, все-таки вирішить ризикнути навіть втратами певними в економіці, наскільки боляче вдарить розірвання зв'язків Туреччини і Росії по економіці Росії? Надзвичайний удар буде, тому що, дивіться, Росія втратила європейський ринок збуту газу і нафти, але не побудувала інфраструктуру на сході, вона не встигла її побудувати. І тому вона не може переорієнтувати всі обсяги нафти і газу на той самий Китай, Індію і отримати ті самі прибутки, які вона отримувала на європейському ринку. Плюс до того, Сполучені Штати почали вести політику по перетягування Індії на свій бік. Індія буде відмовлятися від російської нафти, тому що в обмін на це вона отримає технології, розміщення технологічних виробництв, таких як Apple, там і інші технологічні заводи будуть збудовані в Індії для того, щоб збалансовувати Китай. Тому Індію також вибивають як союзника у Росії. У неї лишається лише Китай, Туреччина, там, ну і декілька, Іран, КНДР. Але потенціал економічний підтримується за рахунок Китаю і за рахунок Туреччини. І якщо вона втратить Туреччину, ну тоді повністю вона буде залежна від Китаю, і Китай просто викрутить руки по всіх своїх інтересах Росії. Тобто цього не можна допустити, тому що буде монополія. Росія буде повністю залежна від Китаю. І я думаю, що аналітики розуміють в Росії, що не можна допустити втрату Туреччини, тому що вона надзвичайно важлива на багатьох напрямках російських. Ну, з іншого боку, Туреччина зараз перебуває в такому економічно складному періоді, їх економіка падає, і оця енергетична пастка, яку Росія пропонує у вигляді дешевої енергетики, дешевого газу та нафти, вона може стати ключовою. Відмовившись від цього, Ердоган може отримати ще більш складну економічну кризу, тому що ми знаємо, що і турецькі товари в великій кількості постачаються в Росію і немає ніякої взаємної санкційної політики, а в разі загострення відносин ринки Росії для турецьких товарів теж будуть закриті. І російські туристи, які без проблем літають зараз до Туреччини, до їх курортів, теж привозять небияку копійчину турецькій економіці. Ці речі потрібно брати в розрахунок, коли ми говоримо про те, що може бути загострення відносин Ердогана та Путіна? Безперечно, я думаю, що в Туреччині прораховують ці речі, враховуючи на те, що вони дуже спираються на туристичний сектор, про який ви сказали. Вони там хочуть до 100 мільярдів довести бюджет цього сектору і значно виправити там бюджетні проблеми свої. І це за рахунок в основному російських туристів робиться. Так. Це от відповідає тій політиці, що Ердоган хоче взяти все можливе від Росії, що він може взяти. Але якщо казати про створення пастки газової, як ви сказали, то Туреччина дуже розумну політику проводить, збалансовану. Вона виділяє значні кошти на
розвиток своєї нафтогазової промисловості і на геологорозвідку нових родовищ газових у Чорному морі. І так були відкриті два великі родовища, які завдяки інвестиціям, наприклад, з Заходу, вони можуть не тільки поліпшити стан Туреччини, а вони можуть сприяти тому, що Туреччина перетвориться з транзитної держави на експортуючу газ. Я думаю, росіяни знають про це, але поки що не розробляються ці родовища завдяки тому, що дешеві енергоносії Туреччина просто отримує з Росії. Пане Руслане, ви згадали російських туристів. Якраз перед ефіром читала новину про те, що одні російські туристи в Туреччині вкрали їжі 35 кілограмів з готелю. Не доїдають. Такі російські туристи в Туреччині. Дякую вам дуже за включення. Руслан Осипенко, експерт-міжнародник, дипломат, був з нами на зв'язку. Дякую за цікаву розмову про Туреччину.